Кожен, чий дім знищила війна, зможе претендувати на відшкодування. В Україні створили фонд відновлення зруйнованого майна та інфраструктури. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Якщо ваш будинок чи квартира постраждали внаслідок бойових дій, вже за тиждень інформацію про це зможете зареєструвати у додатку «Держпослуг Дія». А вже після війни усе, що знищив ворог, відновлюватимемо. Окрім того, якщо ви залишилися без документів внаслідок війни, то зможете отримати нове тимчасове посвідчення. Є документ. Він буде дуже гнучкий, міститиме паспортні дані, ідентифікаційний код платника податків, а також за можливості фото. Його визнаватимуть органи державної влади, Нацполіція, військові на блокпостах. Є документ, автоматично буде доступний всім користувачам дії. І ми переможемо, не майте сумнівів. А потім ми відбудуємо нову, сильну, щасливу Україну. Крім цього, уряд створює резерв продовольства. Анонсували, держава викупить зерно та інші харчові запаси, яких вистачить на рік для всієї країни.